Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3Де і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Сьогодні черговий матч, ми вже набрали 7 очок і нам залишається лише 3 очки, щоб залишитись в 5-му дивізіоні і скинути перший тягар зі своїх плеч. В попередньому матчі ми перемогли з рахунком 4-3. Але був дуже важкий матч, особливо через те, що там було просто слайд-шоу. І все, я перевірив з інтернетом, у мене все в порядку. І у мене другий склад, як ви бачите, повністю, крім Харта, хоч він і погано зіграв попередній матч, але я його змінювати не буду. У нього 83, на один пункт краще, ніж у мене команда. Ван Персі, Коста, Старліч, Сільва. Дивіться, ЦАП у нього, навіть ЦОП, Ремі. Ну всі швидкі, крім Ван Персі і Сільви. Я не побачив, хто в захисті. Ну, то таке. Польська. Кейс. І граємо на стадіо Ель Медіо. Ну, це буде важко. Це буде важко, але в п'ятому дивізіоні хто чекав легких матчів? Діго Коста і Ван Персі. Він піде саме Ван Персі. Діго Коста забирає у нього м'яч Кабул. Не дуже я перевіряв свій інтернет. І пінг... І все нормально з ним. Пінг чудовий. Це навіть не знаю. Сервери останнім часом не дуже гарно працюють у EA. Може саме вони псують все, що можна. І Сільва! Давід Сільва відзначає своє повернення в стартовий склад голом з правої ноги, до речі. Чудово. 1-0 вже на 4-й хвилині. Я тільки хотів сказати, що не дуже в тему я випустив другий склад. І тут такий проти нас така команда, але я вірю, що і Сільва, і Руні, ну такий другий склад, звичайно, якщо подивитися, Сільва, Руні, той же Ремі, ну і не скажеш, що це другий. Прекрасний удар від Сільви, Санія не зміг його. Так, давайте подивимось, хто у нього в захисті, Санія, от тільки його побачив, бо він боровся з Сільвою. І по ходу будемо дивитись, хто у нього на воротах хоча б. Бо я дивився на його напад і півзахист, і не побачив, взагалі не глянув на захист. Так, ну треба трошки заспокоїти гру, але Руні не хоче заспокоювати гру. Альберто Морено у нього також в складі. Волкер на Харта, Харт на Морено. Ох, Морено! Ох, Морено! Руні! І пас одразу на Ремі. Косільний у нього. Дивіться, який схожий захист. Морено, косільний. Люріс, по-моєму, на воротах, так здалеку. Начебто на нього схожий. Так, ну тут у нас тепер наш косільний. Буде першим Альберто Морено. Пауліньо. І Руні віддає на Ремі. Ремі чи зможе прорватися? Може він прорватись? Пас не проходить. Санья. Підбирає м'яч. Коста. І це забіг. Це забіг. Волкот. Волкот у нас вийде, як завжди, на заміну. Тому все нормально. Він такий суперсаб у нас. І знову виходить Харт. І добре, що в цей раз... І валить Кабула. Добре, що в цей раз він вийшов непогано. І зараз міг в п'ятку влучити Кабулу. Це було дуже круто. І Навас. Показує свою швидкість. Навас. А хто це його хоче наздогнати? Наваса неможливо наздогнати. Його можна тільки збити. І ось тут Руні. Ну Навас просто мен. Ну подивіться. Пройшов всіх на швидкості. Ніхто його не зміг зупинити. Помилка була нашого суперника в тому, що він підкат зробив Альберто Морено, який швидкий. А потім вже косільний. І хто це у нього? Компані? Невже це компані? І вже не зміг у нього забрати м'яч. Ну і що це? Що це? Що це розпочинається? Начебто все нормально йшло при атаці. Ну якщо в повторах буде пригальмовувати, то таке. І тепер знову він на Ван Персі, мабуть, відкотить. Так, і на Діого Косту хоче одразу, бачите, закинути. Ну тут у нас Кабул і Косільний. Вони погірше, ніж Мангала і Смолінг, але все одно. І дивіться, от зараз пас на Руні. Ну навіщо ти прийняв? Треба було просто... Просто треба було пропускати. І Пауліньо забиває. Подивіться, які у нас люди забивають. О, все.
Дивіться, такий склад, такий, ну, що тут зробиш? Рознервувався, розплакався і вийшов. Так, ну тепер головне, щоб нам зарахували ці 3 очки. Давайте подивимось, чогось так довго. Ну чудово, ось вам і другий склад. Розбив суперника вщент. І 225 монет всього нам дають. Все, 10 очок, ми залишаємось. Залишаємось в цьому дивізіоні. Ну і все, що я можу сказати. Один матч, і наш суперник настільки крутий, що він входить в книгу рекордів каналу Дені3D, і це він входить саме таким рекордом, що найкоротша серія в Ultimate Team. Ну, що тут я можу зробити? У нас у Пауліньо контракт закінчився. Ну, вже будемо зустрічатись в наступній серії. Можна, звичайно, провести ще один матч, але це зараз півгодини треба буде шукати суперника, тому я думаю, що буде недоречно це робити. І я думаю, вам сподобався такий дуже швидкий матч, де ми розбили вдрузки нашого суперника. У нас 3 перемоги, 1 нічия і 10 очок. 10 очок і ще 6 матчів залишається, нам треба виграти з них 3. І тоді ми виграємо титул, а якщо виграємо 2, то просто вийдемо в 4-й дивізіон. Але ми прагнемо титулу. 7 тисяч монет дають за титул, це дуже класно. Ну, і це була 27-ма перемога. 27-ма перемога в сезонах. І ще трошки, от дивіться, нам якраз 3 перемоги не вистачає до титулу і 3 перемоги до ювілейної 30-ї перемоги в сезонах. Це було б ідеально в наступних 3 матчах їх здобути. Якщо вам сподобалась ця серія, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Дені3D і побачимось в наступній серії, в наступному матчі. На все добре!